Сенчани перекрили дорогу на знак протесту. Розбитий автошлях і дірявий міст через річку Сулу урвав терпець жителям Лохвичини. Із 6-ї години ранку у Сенчі Лохвицького району поблизу цегельного заводу місцеві жителі влаштували акцію протесту. Громадяни перекрили автодорогу загального користування місцевого значення Лохвиця-Вирішальне-Лубни. Дорога знаходиться на балансі Агентства місцевих доріг Полтавської області. Стан її викликає обурення та жах, а намірів про її ремонт з боку балансу утримувача не чути. Люди доведені до відчаю. Кількаста метрами нижче знаходиться міст через річку Сулу, стан якого теж жахливий. Де-інде видно поверхню води через дірку в ньому. На місці акції були працівники поліції. 1 липня, Сенчі акція. Не пропускаємо автомобілі через те, що у нас дороги строїлися останній раз при Радянському Союзі. Доріг як такових немає. Водії нас підтримують. Ну, тих людей, що збирались на акцію. Перекрили ми дорогу, будемо дивитися. Дорога обласного значення Полтава-Лохвиця. Полтава-Лохвиця-Суми, можна так сказати. Ви це дивіться, шановне товариство. Заблокували ми роботу промисла, ГПУ, ГПЗ. Ждемо представників нашої влади, де вони там позаривалися. Прийшли тільки самі. Два поліцая прийшло, дорожня поліція. Два чоловіка. Щось вони там виясняють, щось ми порушуємо. Те, що дороги ніде не робляться, це ніхто нічого не порушує. Ну, а це така приблизна колона з однієї сторони, з другої трохи менша.